Злочинці видавали себе за вимушених переселенців та отримували соцвиплати. В Одесі поліцейські викрили схему незаконного збагачення за рахунок грошей, передбачених для внутрішньо переміщених осіб. Найцікавіше, що шахрайські дії були вчинені особами, що вже утримуються в СІЗО або виправній колонії. Уродженці областей, які найбільше постраждали від країни-агресора, через застосунок дії оформили собі допомогу як звичайні біженці. Проблема в тому, що на момент повномасштабного вторгнення російських військ в Україну вони вже перебували у місцях позбавлення волі. Надавши недостовірну інформацію, злочинці кілька місяців отримували кошти, передбачені для вимушених переселенців. В слідчому ізоляторі та колонії поліція провела обшуки та вилучила речові докази. Із телевізора, із числа содержащихся в СІЗО осуджених і неосуджених, послідствених. Яким чином ви отримали гроші? Зостали приложення «Дія», і один із банків зарахували гроші на один із рахунків. Ви знали, що отримання виплат у вашому випадку є незаконним? Да, знали. Ну, для нас, понимаете, якби для осуджених, для послідствених, благое діло, ну, не государство. Одному з чоловіків, уродженцю Херсонщини, слідчі вже повідомили про підозру. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Наразі вирішується питання про оголошення підозри ще 5 особам з Луганської, Запорізької, Донецької та Миколаївської областей.